А золота забагато не буває. І сьогодні розповідаємо про нашу головну золоту зірку душову панель від бренду Mills. Тут 4 режими подачі води. На гусачок, гігієнічний душ, ручний душ і верхня тропічна лійка. Верхня тропічна лійка у нас обертається. Висота встановлення ручного душу дуже легко регулюється. Ну і куди ж без інструкції та гарантійного талону на цілих 4 роки.